Цього тижня освітянам і студентам не сиділося в своїх закладах. Вони виходили на мітинги і, зокрема, просили відставки нинішнього керівника Міністерства освіти. До речі, 25 вересня вже сплив випробувальний термін Сергія Шкарлета. Йому дали 3 місяці, щоб він показав себе на посаді. Наша редакція намагалася отримати коментар тимчасово виконуючого обов'язків із конфліктних питань з приводу того, що він робитиме далі, але відповіді від пана Шкарлета наша редакція чекає і досі. За ці 3 місяці він втрапив не в один скандал. Зокрема, його досі звинувачують в тому, що школи та дитсадочки не забезпечені масками та антисептиками. А ще й досі не знято питання, чиновник таки плагіатор чи науковець. Річ у тім, що в 4 із 6 наукових робіт Шкарлета підтвердили плагіат. То як освітяни за 3 місяці відчули руку тимчасового керівника? Сергій Барбу дізнавався. Чернігівська політехніка. Університет називає себе провідним навчальним закладом області. А от на всеукраїнське лідерство поки що не замахнулися. Попри скромні результати в освітніх рейтингах, Чернігівська політехніка стала кар'єрним трампліном для її ректора Сергія Шкарлета. Мила людина, а тим більше діловає. Що сказав, ти зробив. Коли він був ректор, як там тут навчалися? Ну, так же, як і зараз. 3 місяці Сергій Шкарлет тимчасово виконувач обов'язків міністра освіти. І цієї п'ятниці закінчився його випробувальний термін на посаді. 25 вересня закінчується ваш випробувальний термін. Я нічого не знаю про термін 25 вересня. Пана Шкарлета ми фактично призначили з можливістю проявити себе протягом наступних декількох місяців. І це своєрідний випробувальний термін. За 3 місяці у міністерстві чимало змін з приходом нового керівництва. Там задумали повернутися до 11-річки. А це могло поставити хрест на реформі нової української школи. Зрештою, через спротив освітян від такої ідеї відмовилися. Але придумали нову. Тепер міністерським чиновникам муляє зовнішнє незалежне оцінювання. У міністерстві хочуть, аби під час вступу бали із шкільного атестата були важливішими за результати тестів. А це може повернути старі корупційні схеми, коли батьки добряче працюють над табелем свого чада. Добре, що провели ЗНО, і добре, що були залишки антисептика і всіх інших засобів індивідуального захисту. Провалило міністерство підготовку до нового навчального року. З бюджету на засоби захисту та дезінфектори не дали ані копійки. І до кінця року ситуація вже не зміниться. Гроші в бюджеті не з'явилися. На додачу, раз по раз міністерство стає фігурантом гучних скандалів. Таке, наприклад, сталося у Києві. Міносвіти вирішило приєднати Олімпійський коледж імені Івана Піддубного до Національного університету фізичного виховання. Викладачі і вихованці збунтувалися, переконують, хтось кинув оком на гектари дорогої столичної землі їхнього навчального закладу. Коледж не ліквідовується, коледж реорганізується. Все майно, вся земля знаходиться у власності держави. Уряд Шкарлета, да, уряд Зеленського намагається в киян захопити 16 гектарів землі, нерухомість. Інший заступник міністра освіти Вітренко, це ж його була ініціатива проведення оцих зборів в Червоному корпусі. Червоний корпус – це головна будівля Київського університету імені Тараса Шевченка. Біля нього свій партійний з'їзд провела президентська партія. Чути нормально? Доброго дня. З агітацією до навчальних закладів ЗАСЬ повідомило Міносвіти. Але партійний захід на території університету політики таки провели. Студенти вийшли на протести. Освіта та політика, вони не повинні поєднуватися. Працівники Офісу президента – це дуже близькі люди до цього пана Шкарлета. Це лояльність, це людина, яка насправді не руйнує оцю теплу ванну, в якій зараз президент плаває. А от з парламентом, в якому президентська монобільшість, близькості у Сергія Шкарлета не склалося. Більшість депутатів у червні відмовили голосувати за його кандидатуру. Тому він і став виконувачем обов'язків чільника МОН, бо для цього не потрібне голосування у Верховній Раді. Частина депутатів пригадала Шкарлету членство у партії регіонів, а ще нагороди з рук українофоба Дмитра Табачника, міністра освіти часів Януковича. Розвалити цей процес освіти? Проти такого призначення була й громадськість. Під Кабміном та Міністерством освіти
освіти студенти та викладачі неодноразово збиралися на протести. Рукописи не горять, особливо якщо добряче покопатися в архівах. З університетських сховів вирнули подробиці наукового минулого очільника Міністерства освіти. За його доробок взялися викривачі плагіату і наче знайшли крадений текст. І кажуть, не один раз. Колективна монографія, кілька наукових статей та докторська дисертація. У них виявили плагіат, розповідають у Русі Дисергейт. Скаржаться на тиск і обіцяють нові викриття. Мене зараз переслідують. Я подала заяву у поліцію. А як це відбувається? Пишіть, будь ласка. Наступного тижня буде прес-конференція, ми запросимо журналістів і все покажемо і пояснимо. Не знайшла краденого тексту в наукових роботах Сергія Шкарлета університетська комісія його рідної Чернігівської політехніки. Там спростували заяви викривачів. Підсумки тижня намагалися дізнатися у самого Сергія Шкарлета, чи визнає він плагіат. Проте на офіційний запит так і не відповів. А от одразу після призначення говорив таке. Розігнати фейки можна дуже швидко. Крапку у історії з плагіатом поставили фахівці. Науковий доробок Сергія Шкарлета проаналізувало Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти. Розглянули 6 його публікацій. Ми підтвердили наявність плагіату. В 4. Сергій Шкарлет із таким рішенням не погодився і вирішив судитися, повідомили в Нацагенції. Ймовірно, вже наступного тижня кадрові питання обговорять на засіданні Кабінету міністрів. Тим часом освітній комітет Верховної Ради схвалив спеціальний законопроєкт. Підтримали його представники більшості фракцій. Згідно із ним, обіймати керівні посади в уряді плагіатори не зможуть. Однак за цей документ ще мають проголосувати депутати. Сергій Барбу, Сергій Клемен. Едвард Белінський. Підсумки тижня.